Вітаю вас в ефірі програма «Психологія». Сьогодні будемо спілкуватися на дуже важливу соціальну тему – психологічне насильство. Дуже часто ті, хто потерпають від насильства, не розуміють, що є жертвами. І тому сьогодні будемо розбиратися з цим поняттям і допоможемо вирішити такі проблеми, як страждання від насильства. Сьогодні у гостях у нас пані Ірина Штих. Доброго дня. Доброго дня. Давайте роз'яснимо нашим глядачам, що ж це таке психологічне насильство, як себе від нього уберегти і зрозуміти, коли над вами вже його здійснюють. Є визначення насильства, яке дано Всесвітньою організацією охорони здоров'я, що це є дії однієї особи проти іншої, які призводять до фізичного страждання, ушкодження, до психологічного страждання також, до емоційних якихось таких розладів. Так? І тоді це вважається насильством. Насильство є декілька видів. Може бути фізичне, пряма фізична дія, яка призводить до ушкодження організму. Може бути емоційне насильство, яке не таке помітне зі сторони, тому що якщо це відбувається в сім'ї, чи в партнерських стосунках, чи в робочих стосунках, це непомітно. Люди, які здійснюють таке насильство, приховують, і на людях зовні не видно. Треба жертва, як правило, коли про це розповідає, їй не завжди вірять, що це здійснюється. Тому що це лише в якихось ситуаціях таких, це так? Дуже тонко відбувається. Дуже тонко відбувається, і, можливо, якась людина, коли з нею так себе поводять і не відчуває, що це насильство, так? Той, хто не бачить себе в ролі жертви і не веде себе як жертва. Але є саме такі стосунки, коли агресор або ще кажуть аб'юзер, тобто людина, яка здійснює насильство, або аб'юз як психологічне насильство над людиною. І є такі певні прояви, які показують, що насправді це насильство в стосунках існує. Так, а які ще є види? Фінансове? Є фінансове насильство, статеве або сексуальне насильство, примушення до стосунків, якщо хтось із партнерів цього не хоче. От фінансове або економічне, кажеться, психологічне більш широке поняття. Так, це десь тотожне емоційному насильству, але включає в себе трошки більше таких ознак. Якщо вже говорити про психологічне насильство, то, я так розумію, тут є і жертва, і є той, хто його здійснює. Якщо жертві важко зрозуміти, що вона вже в такій ситуації, то хіба тому, хто здійснює це насильство, завжди він розуміє, що він робить? Може бути це якось неконтрольовано? Ні, той, хто здійснює насильство, психологічне насильство, він завжди прекрасно розуміє, що він робить. Чому? Тут добре би розібрати, що є причиною поведінки як насильника або аб'юзера, так і жертви. Той, хто, як правило, є аб'юзером, це людина, яка виросла в таких певних умовах, сімейних, або якось так склалися його обставини, що він і не бачив краще. Це могли бути батьки, які точно так же спілкувалися. Це може бути вада характеру, така психопатія. Психопати, як, власне, є такими емоційними насильниками. Може бути, як правило, коли говоримо про якісь психологічні особливості, в них занижена самооцінка, в них підвищена тривожність. І таким чином, давлячи, тиснучи на іншу людину, вони підвищують свою самооцінку, вони розсіють свою тривожність, вони стають більш впевненими в собі, що вони достойні, вони можуть володіти, маніпулювати іншою людиною. Звичайно, це не є нормально, але ці люди до кінця також, скажімо, на грані норми і патології, тому що такі от речі, вони, в принципі, не є нормальними, насильство над іншою людиною. В них дуже розвинений контроль, і цей же контроль вони здійснюють над жертвою. Вони хочуть повністю її контролювати, вони ставляться до людини як до речі, якою вони володіють, і можуть навіювати їй все, що вони хочуть, свої думки, примушувати здійснювати певні дії і так далі. Дивіться, якщо говорити з боку жертви, як зрозуміти, що ви вже в такій ситуації? Ну, якщо щось не подобається в стосунках, звернути увагу на те, що дуже багато часу жертва приділяє, ну, скажімо так, своєму партнеру-насильнику. Вона задовольняє його інтереси. Ну, допустимо, готує їсти, скажімо, в сім'ях десь є розподіл ролей, це не є якесь, але виключно тільки той, що любить він.
цікавиться тільки тим і розділяє тільки його інтереси. Допустимо, дивляться тільки той серіал, який любить. Ми кажемо, він вона, це може бути не обов'язково насильник, чоловік, а жертва жінка. Але в більшості випадків, коли вона повністю залежить матеріально і фінансово від нього, немає своїх фінансів, немає можливості розпоряджатися своїми фінансами. І ця залежність не дає їй можливості відійти десь, дистанціюватися, щоб оцінити ситуацію. Дуже часто жертва емоційно прив'язана, так? Любить цю людину. Це, як правило, в парах, які, можливо, десь так, за коханням вони проживають разом. Чи це є сім'я, чи це партнерські такі стосунки без сім'ї. Це можуть бути навіть і робочі стосунки, просто там трошки інакше. Якщо говоримо про сім'ю, то от в такому ракурсі. Коли вона не має своїх друзів, він повністю відрізає її від її оточення. Тому що він хоче абсолютно все контролювати. Він її посварить з друзями, і вона не зможе тоді з подругами, не зможе висловитися, не зможе якимось чином пояснити, що з нею відбувається. Тому що часом, коли насправді насильство стає дуже деструктивним для жертви, от, їй потрібна допомога, дуже часто подруги, сім'я можуть цю допомогу здійснити, якщо вже не говоримо про якісь державні служби такої допомоги, а зараз є вже такі речі. От, і коли в неї поганий настрій, коли вона не має свого якогось хобі, чим зайняти, не має часу для себе, її простір і час повністю належить іншій людині. І якщо на ту тему, що ми говорили раніше про межі, то межі її абсолютно зовсім не зруйновані. Да, зруйновані, їх немає. Їх немає. От. І це дуже небезпечно для жертви, тому що падає дуже сильно її самооцінка. Вона починає якби усвідомлювати свою нікчемність. Тому що аб'юзер постійно буде підкреслювати, що ти негарно одягаєшся, ти несмачно готуєш, подивись на себе, хто ти. Та, ти нічого не варт, тебе ніхто не буде любити так, як я. Оце ти ніхто не буде, нікому ти більше, крім як мене, не потрібна. Так? От. І така от залежність і страх піти, тому що якщо розриваються такі стосунки, то аб'юзер дуже часто переслідує свою жертву, її знаходить, він телефонує подругам, друзям, сім'ю і так далі. І вона може боятися порвати ці стосунки. А якщо це сім'я, є діти. Так, і це теж велика проблема. Іноді оце от таке терпіння таких речей, які вже призводять до того, що людина почувається дуже погано і може закінчитись депресією, може є такий посттравматичний синдром, та, якщо якісь такі вже речі дуже руйнівні для особистості. Тобто аб'юзер фактично він принижує особистість своєї партнерки. А це є дуже руйнівним для людини. І от чому такі стосунки, вони є такими токсичними, і вони не ведуть нікуди, і тільки ведуть до якихось таких негативних речей. Якщо говорити про роботу, про робочі моменти, то тут також часто керівники можуть виступати психологічними насильниками. Як розпізнати тут таку поведінку? Ну, знову ж таки, ваша робота не буде оцінюватися по достоїнству. Так? Буде казати, ну, це не дуже добре. Чи вас навмисно будуть ставити в такі обставини, коли дуже швидко треба зробити роботу, яка, в принципі, потребує ну, більш довшого часу, чи більш такого занурення в неї, так? Більш глибшої оцінки того, що ви маєте зробити. Та, не буде вас, якби, хвалити, нагороджувати, так? Користуватися вашим трудом, вашою працею, але не оцінювати її по достоинству. От, десь принижувати при комусь, шантаж, насмішки, якісь анекдоти, якісь, ну, скажімо, підколи. Можемо казати, так, такі жарти, може, недостойні. Угу. Так, це все теж фактично є аб'юз. В робочому плані є ще такий термін, як мобінг, булінг, та, це таке цькування. Ну, це відрізняється трошки від емоційного насилля, тому що воно дуже завуальоване, його не завжди видно. І навіть якщо ви хочете щось сказати в свій захист, воно може виглядати так, ніби ви десь нескромно із себе поводите, та, чи ви хочете більшу оплату свого труда, чи ви, може, претендуєте на якісь більш особистісні стосунки. Тобто вас завжди аб'юзер може поставити на місце. Та?
можу сказати, що обезцінити. Основний механізм – це обезцінювання партнера по спілкуванню, чи проживанню, чи роботі. Тоді, якщо в тебе немає ціни, то з тобою можна поводитися, як хочеш. Так? А якщо ви, в принципі, ну, маєте свої достоїнства, свої цінності, ви це розумієте як, ну, таке знущання, знущання себе. Дуже тонке, завуальоване, але воно завжди відчувається дуже інтуїтивно, але не завжди видно зовні. Люди, коли йдуть ось саме від таких насильників і там із сім'ї, з роботи, так вони можуть, хтось сильний і хтось сприймає таку ситуацію гідно, впорається самостійно, а хтось, як ви сказали, може впасти в депресію. Наскільки це важко ось таку людину вивести з депресії, наскільки важко підняти її самооцінку, допомогти, і хто має це робити? Фахівець чи це можуть зробити і люди із її оточення, звичайно? Завжди ближче хтось з оточення. Чому добре мати друзів, чому добре мати гарні стосунки в сім'ї? Тому що ближчі люди завжди помітять якісь зміни і зможуть якби запропонувати допомогу. Ніхто ж не відміняв допомогу. Аб'юзери, власне, вони ще характеризуються тим, що в них дуже низький рівень емпатії, або зовсім її немає. Емпатія як співчуття, співпереживання до стану іншої людини. Вони цього, в них цього немає, вони не можуть зрозуміти, чому людина розстроєна, чому вона не хоче робити так, як він їй пропонує. Так? Як правило, це ближче. Якщо є люди, які не хочуть засмучувати своїх близьких своїми проблемами, є і така категорія людей, вони звертаються тоді до фахівця. Як правило, це психолог, чи це працівник соціальної служби, якщо це вже такі дуже деструктивні речі, можна звертатися, принаймні вони можуть рекомендувати, куди звернутися. Але, звичайно, треба шукати вихід. Найперше, взагалі, що людина може зробити сама, це десь дистанціюватися від насильника, скажімо, да, від аб'юзера. Або ще дуже хороший механізм – це ігнорування. Ну, тобі роблять зауваження, а ти їх ігноруєш. Так? І ігнорування, воно дуже зачіпляє насильника. Як це так? Він, ну, це всім володіє, він все контролює, а тут на нього нема. І він якраз, йому дуже добре, коли жертва підкоряється. А коли ні, то це задіває дуже його самооцінку, яка й без того є занижена самооцінка. Але тут є два варіанти. Ми можемо якось дати відсіч, коли ми ігноруємо, а можемо навпаки спровокувати іще більшу, ще більше бажання. Вони, як правило, точно так же бояться сили, як те, що вони. Якщо є хтось, хто може стати на вас захист, або ви показуєте свою силу. Вони насправді цього дуже бояться і насправді на це реагують. Тому що тільки це вони і розуміють. Та, десь якісь почуття, десь якісь плачі, чи, ну, скажімо, такий пригнічений настрій. Їх навпаки тільки, як кажуть, розпалює. Так, що от вони отримують щось то, що вони не можуть відчути самі. Розумієте, якби так, така компенсація. От. Тому тут не потрібно боятись, бо страх – це то, що власне, вони хочуть бачити. Якщо вони не бачать цього страху, то вони можуть подати. Так, десь відступити. Або, ну, розумієте, якщо це, ну, людина десь, кожен може випадково виявитися в такій ситуації, десь, ну, мама примушує дитину їсти, чи вона є насильником, чи ні, та, чи от примушує в такій-то годині прийти. Так, ось, теж можна розглядати, хочеш, є якісь, ну, в межах норми, такі, скажімо, може, примусові дії по відношенню до близьких людей. Ну, йдеться про те, що це не має бути приниження, це не має бути обезцінювання, та, це не має бути травмування. От. Що цікаво, що аб'юзери дуже іноді вдаються, це обіграно в дуже багатьох фільмах, є таке поняття, як газлайтинг. Коли людину переконують в тому, що то, що з нею відбувається, то неправда. Або то, що вона говорить, насправді цього немає. Ось, так. І людина починає думати, що вона не сповна розуму, що вона ні в чому, вона не розуміється. Та? Якщо тут обов'язково повинна бути підтримка. От, «Велика маленька брехня» є такий серіал, так. Є «Дівчина з поїзда», є ряд. Коли людину просто
оточення обманює, вона не вірить своїм очам, вона бачить щось, чує щось, але їй переконує, що цього насправді нема. Їй здалося, їй приснилося, вона хвора і так далі. Це взагалі таки дуже жорстокі речі, дуже деструктивні для тої людини, яка виступає в ролі жертви. Вони руйнують психіку просто. Звичайно. Тут треба шукати допомоги. І в принципі це можна якби розрулити, тому що, ще раз підкреслюю, що якраз ці аб'юзери, вони бояться сили, вони бояться більшої кількості людей, які підтримують. Тому вони відрізають свої жертви від її друзів, від її інтересів, щоб вона не могла спілкуватися. Є випадки, коли забирають телефон, б'ють буквально комп'ютери. Да? Це вроді не фізичне насильство, він її не рухає, правильно? Але він розбиває її комп'ютер, він її закриває в квартирі, забирає ключі. Є такі люди? Це страшні якби речі, але вони існують. Так. Оце і є дуже сильне психологічне насильство. Коли вони близьких переконують, кажуть, ну так вона хвора там, чи вона от лікується. Це просто жахливо усвідомлювати, що це дійсно є у повсякденному житті. Так. І дійсно кожен може з цим зіштовхнутися. Але чи можна таку людину врятувати? Чи це така модель поведінки, вона може підкоригуватися завдяки фахівцям? Чи це вже людина така є, людина мати на увазі буде? Та людина, яка здійснює насильство, аб'юзер? Звичайно. Ви, власне, мене це спитали. Якщо це, може, як епізоди, людина десь була в поганому настрої, да, десь і щось сказала образливе, чи якийсь жарт такий недоречний, скажімо, промовила, можливо, але якщо це психопат, а психопати, вони від народження такі, і їх насправді є дуже багато, психопатії є багато. Ось. Є люди, які намагаються якось, які це усвідомлюють і трошки, можливо, десь коректують свою поведінку. А є, хто вважає, він такий, і всі мають це прийняти. Тут нічого не можна зробити фактично. Тут просто треба розривати стосунки. Так? Просто треба. Можливі якісь такі, скажімо, домовленості. Підкоригувати, але не виправити. Ні, це не виправляється. Якщо це психопатія, це не виправляється. Якщо це десь, можливо, може бути під впливом хвороби, якісь такі речі. Угу. Може бути, людина може приймати якесь лікування, якісь ліки, можливо, якусь побічну дію. Ми так, як епізод, не говоримо про фізичне взагалі, так. Це не обговорюємо. Говоримо якісь такі перебільшення, скажімо, втручання в свої межі. Так? Десь людина, можливо, людина іншої культури і думає, що це так має бути, що це так проявляється любов, що я сказав, і ти будеш робити так, як я хочу. Так? Можливо, так. Але якщо це вада характеру, то воно, в принципі, не виправляється. Як правило, людина не усвідомлює, що вона робить, тому що вона не відчуває, вона не розуміє. Розуміє душевний світ іншої людини. Не може зрозуміти, не далося їй. Така є емоційна тупість, не розуміє. Але десь частково може виправлятися, скажімо, культурою поведінки, вмінням, скажімо, десь поводитися і так далі. Як правило, такі люди дуже такі чарівні, вони приємні при знайомстві, вони люблять дарувати подарунки, вони люблять щось здивувати свою партнерку чимось гарним. Нібито хочуть насправді зробити добре. Це, скажімо, вада в їх такому розвитку емоційному і так далі, періодично призводить до таких спалахів. Угу. Якщо це є довготривало, якщо це повторюється, то не варто це зберігати, тому що це руйнівне для жертви. Якщо це партнерка не жертва, а дуже така людина, яка не знає і свої межі, вихована так, що вона розуміє свою цінність, вона не дасть собою так поводитися. Звичайно, можливо, десь на якихось таких умовах і можна, можливе співжиття. Але якщо це людина, яка легко опускає, скажімо, думку про себе, в неї легко падає самооцінка, то такі стосунки для неї є шкідливими, скажімо так, отруйними, деструктивними. Тобто тут також залежить від того, хто з ким спілкується. Якщо він попадає на більшого маніпулятора, як він є сам, то якісь там стосунки можливі. Угу.
Тобто це має бути обоє таких... Так, зря буде. Два чоботи пара, скажімо, тоді можливо. Так, дякую вам дуже гарно за цю розмову. Сподіваюсь, ми допомогли нашим глядачам розбиратися в цьому явищі, розрізняти, хто ж, можливо, є насильником, хто, можливо, є жертвою, і чи є взагалі такі ситуації у вашому житті. На сьогодні буду з вами прощатися. Нагадую, що в гостях у нас була пані Ірина Штих. А з вами до нових зустрічей!